слухання по справі нардепа Шуфрича уже розпочали. Його підозрюють у держзраді. Нагадаю, у нього вдома знайшли схеми окупації Донецької та Луганської областей України, георгіївські стрічки, медаль полководця перемоги, двоголових орлів, ордени, кітелі, а також посвідчення ветерана Збройних сил РФ. За даними слідства, нардеп Нестор Шуфрич систематично поширював наративи Кремля за завданням колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, який координував російську агентатуру в Україні. За скоєне нардепу погрожує до 15 років позбавлення волі. Слід зазначити, для підозрюваних у державній зраді запобіжний захід у вигляді арешту не передбачає альтернативу у вигляді застави. Надводний дрон «Морський малюк» підбив російський ракетний корабель сам у Чорному морі. Про це виданню «Українська правда» заявив представник СБУ. За інформацією джерела, БПЛА влучив по ворожому судну недалеко від входу у Севастопольську бухту. Малюк уразив задню праву частину корабля, завдавши значних пошкоджень, через що самому втратив хід. Росіянам довелося відбуксувати його на ремонт. Як інформують у спецслужбі, для цієї атаки використали експериментальний зразок морського дрону, який здатен працювати в шторм, ховаючись від виявлення за високими хвилями. Під час спецоперації висота хвиль сягала 1,5-2 метри. Після удару по новій Каховці розпочали розслідування. Про це пишуть в прокуратурі Херсонської області. За попередніми даними, які оприлюднила російська окупаційна влада, внаслідок удару загинула одна людина, ще 12 зазнали поранень. Нагадаю, армія РФ вдарила по житлових будинках у окупованому місті керованими авіабомбами. Є загиблі та поранені. Цю інформацію у коментарі Суспільному підтвердив міський голова Володимир Коваленко. Загарбники водночас звинувачують в обстрілі Збройні сили України. Хоча у мережі розповідають, росіяни збиралися вдарити кабами по правобережжю Херсонщини. Однак вони випали. Місцеве видання «Мост» сповіщає, що обстрілами уражені будинки в мікрорайоні Сокіл. У районі вулиць Горького-Довженка зруйновані квартири у трьох багатоповерхових будинках. Відправили під нічний домашній арешт на 60 діб. Сьогодні дівчині вбитого поліцейськими чоловіка у Дніпрі Тетяні Патинці обрали запобіжний захід. 12 вересня їй повідомили про підозру. Вона чинила опір поліцейському. Сама підозрювана свою провину заперечує. До зали суду вона прийшла без адвоката. Наразі у рамках справи триває низка експертиз. За їх результатами можлива додаткова кваліфікація кримінального провадження. Нагадаю, ДБР розслідує інцидент у Дніпрі. 29 серпня у місті сталася стрілянина за участю поліції. Патрульний застосував табельну зброю, що призвело до загибелі людини. Правоохоронець вистрілив у чоловіка після того, як той нібито напав на його напарницю. Повідомляли, що у дівчини зламаний ніс та перелом черепа. Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан в Україні. Він вже зустрівся із Володимиром Зеленським. Про це повідомив сам президент у телеграмі. Український лідер наголосив, йде системна робота. Співпраця усіх наших правоохоронних інституцій, зокрема й Офісу Генпрокурора, з Міжнародним кримінальним судом у Гаазі наближає відповідальність Росії за скоєні воєнні злочини в Україні. Як зауважив Зеленський, орден на арешт Путіна – це перший чіткий результат. У частині Херсонщини оголосили обов'язкову евакуацію. Рада оборони області зобов'язала сім'ї з дітьми виїхати з прифронтових населених пунктів у регіоні. Йдеться у заяві очільника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. Окупанти вбили на Херсонщині 6-річного хлопчика. Його 30-річний братик знаходиться зараз в реанімації. Але чим має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Тому ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми з небезпечних населених пунктів. Мова йде про Веселе, Береслав, Новобереслав, Зміївку, Червоний Маяк, Тягинку, Львова, Ольгівку, Бургунку, Миколаївку, Радокам'янку, Малове, Качкарівку, Тучани, Новокаїри, Золоту Балку, Михайлівку, Гаврилівку, Сокирківку, Микільське, Понятівку, Токарівку, Білозерко, Берегове, Валтенське, Дніпровське, Антонівку, Садово, Камишани, Зимівник і Приозер. Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь. Також в ОВА повідомили, що у Херсонській області змінять тривалість комендантської години. Тепер вона триватиме з 20-ї години вечора до 6-ї години ранку.
Президента-втікача та екс-голову українського уряду судитимуть за підписання харківських угод. Справа вже у суді, інформує прес-служба ДБР. Віктор Янукович продовжив на 25 років строк перебування Чорноморського флоту РФ на території Криму. Тоді ж, у 2010 році, тодішній очільник уряду Микола Азаров підписав розпорядження про схвалення цієї угоди. Обох колишніх чиновників підозрюють у держзраді. Вони штучно створили передумови для збільшення чисельності військ РФ на території України, їх переоснащення і модернізації. У подальшому це стало передумовою для вторгнення РФ в Україну та окупації півострова й міста Севастополь. Кримські партизани виявили авіаційний ремонтний завод в Євпаторії. Як пишуть в телеграм-каналі АТЕШ, на заводі знаходяться два великі бокси, де проводять ремонт пошкодженої техніки. Роботи ведуться цілодобово, об'єми невеликі і в основному з мінімальними ушкодженнями. Також в повідомленні додали, з цієї частини проводиться ротація особового складу до Білогірського району. Терміни від 1 до 2 місяців. Деокупована Андріївка на Донеччині знищена настільки, що нема де встановити прапор. Росіяни запекло обороняли селище. Населений пункт потужно накривали з артилерії. Застосовували дрони камікадзе, щільно мінували. Самої Андріївки вже немає, вона повністю знищена. Але цей квадрат дуже важливий, повідомив пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Нагадаю, вранці стало відомо, що українські війська вибили ворога з Андріївки на Донеччині. Ліквідовані начальник бригади розвідки армії РФ, 3 комбати та майже вся піхота 72-ї бригади разом з офіцерами і значною кількістю техніки. Бої тривають. Чергова схема. На цей раз на майже 6 мільярдів гривень. Олігарх Коломойський отримав 3-ю підозру. В СБУ повідомили, бізнесмену інкримінують незаконне заволодіння майже 6 мільярдами гривень протягом 2013-2014 років. Нагадаю, зараз Ігор Коломойський перебуває в ізоляторі. Варто зазначити, це вже 5-й епізод у справі заволодіння коштами Приватбанку. Близькі до рішення. США можуть передати Україні ракети «Атакамс» вже цієї осені. Про це пише Wall Street Journal. Президент Джо Байден ще не схвалив передачу далекобійних ракет. Однак представники його адміністрації заявили, що вони знову розглядають цю можливість для посилення контрнаступу України. Пентагон тривалий час не хотів надавати «Атакамс», аргументуючи це тим, що США нібито мають обмежений запас. Проте, за словами американських чиновників, декілька чинників змусили переглянути цю позицію. У планах Вашингтона передати Україні обмежену кількість ракет. Це зніме побоювання, що арсенал може спорожніти. Раніше Штати домоглися гарантій того, що ЗСУ не будуть використовувати надану зброю для нападу на територію Росії. Ймовірно, передача «Атакамс» залежатиме від аналогічної обіцянки. Єдиний марафон продовжуватиметься. Серіали знімати будуть. А на вибори у наступному році кошти не заклали. Уряд затвердив бюджет України на наступний 2024 рік. Дефіциту понад 1,5 трильйона гривень, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Видатки перевищуватимуть доходи держави в понад 2 рази, йдеться у проєкті. Найбільше грошей заклали на оборону і безпеку – 1,685 мільярда. Майже половина всіх ресурсів. Урядовці також зазначили, виросте мінімальна зарплатня. З 1 січня вона становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня – 8000 гривень. Мир в Україні можливий лише за наявності гарантій безпеки. Саме так вважає міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Цитую, ключовим аспектом є наше зобов'язання підтримувати Україну в модернізації та реформуванні її збройних сил, сказав він. Пісторіус також заявив, що НАТО вирішило відмовитися від плану дій щодо членства, оскільки країни прагнуть зробити шлях Києва до Альянсу максимально простим. Глава Міноборони Німеччини також підкреслив, що Рада Україна-НАТО сприяє спільним рішенням на політичному рівні та додав, що чим інтенсивнішою буде така співпраця, тим швидше буде шлях до Альянсу. Фінляндія збудувала першу ділянку стіни на кордоні з Росією. Тестовий 3-кілометровий паркан розбудували у прикордонному районі біля міста Іматра. Про це пише видання «Вюле». Прикордонна служба країни вже розпочала патрулювання. Будівництво решти паркану продовжиться, йдеться у повідомленні. Загородження із залізного гратчастого полотна, закрите зверху колючим дротом. Паркан оснащений системою нічного бачення, прожекторами та динаміками на найважливіших ділянках. За оцінками влади країни, загальна довжина стіни буде 1300 кілометрів. На її будівництво заклали до 4 років. Кошторис проєкту – сотні мільйонів євро.